Cause I'm over with some friends and I'm over sending texts and I need to feel you here tonight. And I know you're home alone, just staring at your phone, so just come and meet me here tonight. I'm at a house in town with cars in the front. You'll probably hear the sound from the roof above. I know we only just met, but this could... Всім великий привіт, хто завітав на канал. Я рада вітати вас в своєму новому відео. Якщо ви зайшли вперше і ще не підписані, обов'язково підписуйтесь, буду рада вашій компанії. А сьогоднішнє відео буде супер мотиваційним. Буду готувати кабачкову ікру, також буду готувати обід. Буде мотивація на прибирання в усіх кімнатах дому, також буду готувати зелений борщик з щавлем і капусту з м'ясом. Відео розпочинаю з приготуванням кабачкової ікри. Уже всі продукти я почистила за камерою, щоб не затрачати час і не зачищати. Зараз мені лише доводиться порозрізати кабачки на такі зручні частинки, щоб можна було їх перекрутити в м'ясорубці. Всі овочі перекручую в м'ясорубці. Це у мене цибуля, морква і, звичайно, кабачки. І, як можете бачити, все в мене перекручується в переміжку, щоб потім, як то сказати, в мисці не було, що знизу лише шар кабачків, зверху лише шар цибулі, потім шар моркви. Тож я просто перекручую так в переміжку. Раз так, раз так, раз так. Тобто всі овочі даю по черзі, щоб вони перемішались. А дуже зручно, що є м'ясорубка, можна перемолоти, не потрібно натирати на терці, тому що це дуже довго. І тут я буду використовувати 10 літрів каструлю, досить велика каструля, щоб зручно було і готувати, і зручно було потім перемішувати. До каструльки я додала олії і прикриваємо кришкою. Кабачкову ікру я готую досить довго, 1,5 години. Після того, як приготується вона за 1,5 години, додаю всі решта приправи. Це у мене листочок лавровий, також додаю сіль, перець, майонез, томатну пасту. Чесничок я передусила через чесникодавку і це все добре перемішуємо. Слоїки я також стерилізую і стерилізую в духовці. І ставлю в холодну духовку, включаю температуру 120, інколи 150 градусів і на 10 хвилин так залишаю. Вони там добре, так сказати, пропаряться і тоді вже можна в них закручувати. Кришки я кип'ячу в воді звичайній. Думаю, що дуже багато людей вже перейшли на такий варіант, колись в давніші часи ставили слоїк на якийсь горнятку і в цьому горнятку кипіла вода і так слоїки парились. Тепер більшості людей вже застосовують такий метод, щоб давати в духовку так і швидше, і багато слоїків поміщається, і не потрібно по одному слоїку парити на тій воді. Хоча є і спеціальні машинки, які також призначені для того, щоб слоїки продезінфікувати, простерилізувати. І в ці слоїки я вже поналивала кабачкової ікри. Досить багато у мене вийшло слоїків. Вона в загальному подобається, особисто мені. Чоловікові вона не так подобається, напевно, сильно, тому що тут в Польщі вони не їли такої кабачкової ікри. Тож це така нова страва, якби з іншої країни. Так, тож, ну, якби, щоб йому аж так смакувало, то такого потягу до кабачкової ікри в нього немає, але все-таки їмо, нам смакує. І закручувала слоїки маленькі, великі. Більші слоїки все можна відкрити і мати собі на два рази там з'їсти до якогось гарніру, наприклад, або на хліб навіть собі помастити, а менші слоїки це вже можна відкрити і на один раз з'їсти, і далі відкрити, наприклад, якийсь салат, чи огірки, чи помідори. Тож я ось так, як завжди, перевертаю слоїки догори ногами, прикриваю ще рушником теплим, і вони в мене остигають. Після того, як вистануть, переношу в холодне місце, і ось так вони в мене будуть стояти до ранку. На обід буду готувати зелений борщ, як я вже говорила, і капусту з м'ясом. У мене чоловік просто обожнює капусту з м'ясом, з ковбасками. Ось також гуляш, дуже він... Це любить, це такі досить популярні
страви в Польщі, також росол з макароном, такий суп, бульйон. Ось, тож ці страви він дуже любить. Борщик буду готувати в мультиварці скороварці, нарізаю цибульку, одразу буду обсмажувати її в цій чаші. Ось, а капуста в мене відварюється окремо в каструльці, також я нарізала до неї цибульку, яка обсмажується трішки, і далі до цієї цибульки буду нарізати вже м'ясо. М'ясо я додаю різне, яке в мене лише є. Це може бути і бекон, і ковбаски, і шинка, або якесь інше сухе м'ясо. Ну, тобто, яке м'ясо є вдома, таке м'ясо можна додати, підсмажити разом з цибулькою і тоді викладаємо в капусту. Сьогодні до капусти буду використовувати ковбаски і також ребра копчені. Ковбаску я нарізала, обсмажую разом з цибулькою, викладаю до капусти і окремо вже обсмажую ще додатково копчені. Ребра також мені подобається, коли вони обсмажені. Перед тим, як поставити капусту трішки готуватись, потрібно долити трішки води і тоді вже поставити її готувати, щоб вона не пригорала. Звичайно, далі додаємо приправи. Це в мене сіль, перець, червона паприка, гостра паприка. Далі в мене листочок лавровий. Додаю ще перець пахучий горошком. І ось тут на сковороді обсмажуються ребра, які потім я перекладаю в капусту. До борщику посмажила цибуля з морквою, також квасок я нарізала і також його обсмажила. Далі все заливаємо водою, додаємо приправи. З приправ нічого так не додаю, лише сіль, перець, приправа універсальна, можливо якісь кубики бульйонні. Шпинат заморожений, показую вам, що додавала. Лист лавровий, петрушку і ставимо все готуватися. Суп в мене готується 12 хвилин. Після того, як він приготується, можна додати сметанку або вершки. До капусти викладаю підсмажені ребра, зробила ось такі виїмки і туди викладаю ребра. Ось, і капуста надзвичайно ароматна, адже досить багато м'яса і, звичайно, дуже смакує, пахне, ну, дуже апетитно дійсно виглядає, ось цими копченостями пахне, нам так смакує. Тут переходжу зараз до нашої гостинної кімнати, будемо тут прибирати. Крестянин дуже любить воду оприскувати. Якщо стосовно оприскування, то я йому даю ось цей оприскувач, щоб він трішки квіти пооприскував, адже в кімнатах досить жарко. Зараз буду вам показувати, скільки у нас тепла. Це був ранішній час, я ще не включала навіть кондиціонера, зараз буду його включати і в загальному вже позаслоняла ті жалюзі, які в нас є з вулиці, тому щоб сонце так не проникало в кімнату, тому що дуже нагрівається і до кімнати, також нагріваються підвіконники і потім, коли включається кондиціонер, то немає такого ефекту. Краще це все позаслоняти, щоб сонце як менше мало доступ до самих кімнат. І зараз я буду наставляти на температуру 23 градуси. Зараз вибиваю на кондиціонері, скільки в нас тепла в самій кімнаті. Показує 26, а далі скочило вже 27 навіть градусів. Дуже жарко, 27 градусів в кімнаті. Це надто жарко, неможливо перебувати. Виходиш на вулицю, така спека, приходиш додому, знову така спека, тобто майже нічого не відрізняється. Буду ставити на 23-24 градуси переважно я ставлю, тому що 21 градус – це надто холодно. Ось коли ми прибуваємо вдома, як я вже говорила, то ставлю більше навіть, 25 градусів інколи, а коли на вулицю виходимо з крестянком, то можу ставити 22-21 і включати якнайбільший такий режим подмуху цього повітря холодного, щоб охолодилися якомога швидше всі кімнати. Кондиціонер у нас дуже гарно встановлений, тому що у нас одразу перед тим кондиціонером є вхід в нашу столову кімнату і з однієї сторони спальна кімната і одразу в другу сторону відходить кухня, тож коли дмухає повітря просто, воно йде в столову кімнату і розходиться по боках в спальню і в кухню. Тож дуже добре також встановлений цей кондиціонер, нічого йому не заслоняє, щоб повітря розходилось по всіх кімнатах. Входжу в нашу спальну кімнату, тут буду зміняти постіль і також одразу постіль буду прати, плюс весь одяг, який у нас є в кошу.
Отже, змінюю постіль один раз на тиждень, в холодніші пори року то один раз так на півтора тижня достатньо, але з літа то обов'язково один раз на тиждень потрібно змінити, тому що літо як літо дуже парно, дуже спекотно. І хочеться більше якоїсь такої свіжості. Влітку особисто хочеться більше свіжості, такої не лише в стравах, які ми їмо, але й в загальному в повітрі, щоб була та свіжість, тому що більше це така задуха, спека, так немає чим дихати, тож навіть коли зміниться та постіль, вона і свіжа, вона гарно пахне чистотою, свіжістю і, звичайно, що в кімнаті інше повітря навіть є. Не лише від постелі, але й від того, коли ми поприбираємо. Постіль у мене переться, потім буду прати одяг. Ще у мене залишився одяг ось з минулого разу, коли я попрала, не було часу попресувати. Тож зараз вирішила пресувати, тому що потім багато складається пресування і багато часу потрібно затратити. Хоча, чесно кажучи, нічого не поробиш, потрібно підлаштовуватись під ті ситуації, які виходять, не завжди виходить все одразу попрасувати, всюди одразу навести порядок, адже літній період – це такий період, який потребує багато роботи і на квітниках, і на городі, і біля дому. Потрібно поприбирати і в кімнатах щось приготувати, з дитиною зайнятись, тож тут такого планування немає. Можна сказати, яка справа є найважливішою, вона стає на перше місце, а потім вже йдуть всі другорядні. Після того, як я попрацювала одяг, вже приділяла час трохи синові, тому що довший час я займалася своїми справами, а з ним також потрібно спілкуватись. Хоча під час цього, коли я, наприклад, прасую, бо він знаходиться біля мене, я стараюсь з ним якнайбільше розмовляти, також, щоб він мені щось відповідав, щоб у нас був якийсь діалог, щоб дитина не мовчала. Ну, але все рівно є інші заняття, яким потрібно займатися дитиною, тож після того, як я зайнялась крістянком, то почала прибирати вже спальну кімнату, тут лише змінила постіль і також наводжу такий порядок більший. Хотіла повитирати пилюку всюди, і на світильниках, також на фасадах шафи, на своїй косметичці. Також витираю жалюзі одразу під віконник. Ну, в загальному всюди, де може збиратись пилюка, все-все постаралась поприбирати. І також в ліжечку нижня шафляда, також збирається пилюка, тому що вона відкрита. І потрібно там так часто витирати пилюку, тому що не зовсім чисто. І в спальній кімнаті додатково поставили тимчасово так кондиціонер, ось такий ми маємо. Коли крестяник йде на денний сон, то я йому включаю цей кондиціонер, звичайно, щоб він віяв не на нього, а в сторону. Звичайно, ще тоді навіть і повітря свіжіше, і трішки прохолодніше. Тому що двері не можу відкрити в цей час, адже я можу займатися на кухні, там буду стукати або прибирати, і дитина просто проснеться. І щоб двері були закриті, я йому включаю додатково цей кондиціонер, просто відвертаю в сторону, і крестяник навіть краще так спить, тому що більш прохолодніше в цій кімнаті. Ну, а тоді, коли вже встає, то, звичайно, я це і виключаю, відкриваю двері, і з нашого основного кондиціонеру прохолода йде в цю нашу спальну кімнату. На кухні вирішила також трішки поприбирати, у мене тут легке прибирання, можна сказати, таке, і потрібно помити духовку, чого я не дуже люблю робити. В духовку я влітку так не використовую часто, як в холодний період року, тому що в холодний період року більше запікається якесь м'ясо, такі теплі, гарячі м'ясні страви. Ось, а в літній період хочеться більше свіжості, більше якихось овочів. Рідко коли щось приготую там в духовці, переважно все готується на плиті. І інколи навіть один раз приготуєш щось в духовці, потрібно запекти скоринку, і тут тобі ця страва може настільки похляпати духовку, таке враження, що ти там готував не знати скільки раз.
тож мені доводиться сьогодні ще помити цю духовку, також мікрохвильовку. Уже не раз мені дівчата в коментарях радили купити спеціальну кришку для цієї мікрохвильовки, і ніяк мені ці руки не доходять. Звичайно, це полегшило і миття цієї духовки, ну, але нічого, все-таки я її помила, вона в мене чистенька. Час від часу все рівно потрібно мити, освіжати, тому що навіть якщо є кришка, то все рівно всередині мікрохвильовку потрібно мити. І зараз потрібно мені навести порядок на кухонній поверхні, все розкладаю по своїх місцях, тому що в мене тут все також по різних ось куточках поскладено. Зараз складаю мішки зіб за стіпкою на місце. Ті, що нищаться, якісь розірвані, то я їх обов'язково викидаю, а ті, що хороші, промиваю їх і складаю на місце. Хоча не завжди вони відмиваються до, так сказати, 100% чистоти. Наприклад, після моркви, коли я заморожую моркви, то вони залишаються трішки такого помаранчевого кольору від моркви, але це нічого не заважає в них заморозити щось. Адже коли їх помиєш, вони все рівно чистенькі всередині. Ну, те, що трішки колір помінявся, але це не впливає на якість заморожування в них. Тож навіть такі мішки, які помалювались від якихось овочів чи фруктів, а в загальному вони хорошої якості, то я їх також мию і в них заморожую вільно. Не викидаю. Переходимо до нашої гостинної кімнати. В гостинній кімнаті у мене також так достатньо прибирання. Напевно, найбільше прибирання я маю в чомусь спальній кімнаті, тому що, можливо, там на більше меблів ось так стоїть, так, там стоїть і ліжко Кристіана, і наше ліжко, і шафа, і косметичка, все-таки є і підвіконник, тобто там якось так, у мене таке враження, що менше простору і більше потрібно прибирати. Гостинна кімната наче велика, але тут більше є простору і менше предметів, тому менше і прибирання. Ну, іграшки Кристіаник в загальному складає після себе сам. Сьогодні я йому якось не говорила їх складати, але в загальному, коли ми навіть знаходимося на вулиці, йдемо додому, він знає, що іграшки потрібно занести назад додому. Після кожної прогулянки ми завжди іграшки складаємо. Я беру вже такі більші речі, це велосипед, якісь великі машинки його, а він вже збирає такі більш дрібніші, якісь відра, лопатки, граблі, там м'ячики, ну це все він таке дрібненьке заносить. Але в загальному, коли я йому щось кажу зробити, він також це все робить. Зараз тут приніс на мату кришку від контейнера, виняв мені з тумбочки, але заніс назад. Я йому сказала, що повинен положити її на місце. Дуже часто виймає щось мені з тумбочок, але назад туди положить. Якщо йому сказати, щоб він положив на місце, то він це все занесе на місце. Ось, і коли я щось складаю, він також може або складати мені допомагати, або починати бавити. І зараз складаю машинки на місце, тут є такий, можна сказати, контейнер для машинків, і він їх складає на місце, допомагає мені, подає. Бачите, який в мене помічник, оприскує квіти. В загальному він розуміє, що потрібно поприбирати, сам не почне прибирати, але він буде допомагати. Як бачить, що я, наприклад, чимось займаюся, він також приходить і починає мені також допомагати прибирати. Ось. І, звичайно, що знає, якщо він йде на прогулянку, то дуже часто також іграшки сам бігає і починає складати. Якщо стоїть сік на столику в гостинній кімнаті, сік він знає, що потрібно дати в холодильник, тому що він його не топив і сік може скиснути. Ну, він знає, що сік також не повинен зберігатись на тумбочці. Дуже рада, що дитина розуміє, що прибирати потрібно, ну і що він також може мені щось вже допомогти, що чогось вчиться. Диван не буду сьогодні відсувати, я його відсувала вже минулого тижня, але в загальному один раз на тиждень так би хотілося його відсунути і поприбирати за ним, тому що все рівно не знаю звідки, але під диван все одно багато бруду якогось, пилюки, це все збирається.
ну, чесно кажучи, невідомо звідки. Інколи є там іграшки під диваном, але не так часто, як було раніше, тому що раніше Крістяник був менший, він більше закидував ті іграшки під диван, десь під тумбочки. Тепер він вже такого не робить, може там випадково щось йому закотитись, але щоб спеціально там закидати, то він такого не робить. Плюс, якщо йому там щось впало під диван, то він бере щабельку від ліжка і старається сам виняти цю іграшку з-під цього дивана чи з-під тумбочки. Ось, тож там такої проблеми вже немає. Мию зараз підлогу в гостинній кімнаті, також помила її за диваном, там зробила такий прохід, щоб можна було пройти просто, і також пилососом пропилососити хоча б так за диваном, щоб він не був так впритик до вікна у нас поставлений, і пропилососую всю кімнату. Повитирала також пилюку, помітала з дивану ось пилюка, яка знаходиться там, а на дивані у нас дуже багато інколи пилюки, тому що як би не було, дитина заскакує з ногами не дуже чистими, так, і це все носиться по дивані. Тож диван також часто потрібно або пилососити, або ганчіркою хоча б позмітати. Це також досить ефективний спосіб. Ганчіркою це все позмітати, він також досить чистенький. Ось, і тут наводжу ще порядок з вазонками. В деякі вазонки у мене попідсихали листочки, не люблю такі підсохлі листочки, тож стараюсь також, якщо бачу, то це все пообрізати. Ну, звичайно, хочеться, але не завжди виходить, як я вже говорила, тому що є багато інших справ, інколи відкладається, інколи забувається, ось, ну, але сьогодні ось вирішила все-таки пообрізати ці листочки, щоб вазонок вже був такий більш живіший і більш такий красивіший. І зараз перейшла в нашу столову кімнату. Тут під столом я вирішила прибрати лише ось тих місцях, де ми часто сидимо з чоловіком, їмо, так, а далі вже ці крісла не відсувала, тому що там ніхто не сидить і стільки пилюки там не збирається. Звичайно, що крісла викладаю на стіл, коли прибираю, вже більш таке, сказати, прибирання в мене є генеральне, а сьогодні просто таке легке прибирання, це повитирати пилюку і повзмітати з підлоги там, де найбільше ходиться, найбільше садиться і такі зони найбільш забруднені. Далі по списку поприбирати у мені в ванній кімнаті. Зараз мию нашу ванну і сьогодні буду мити все порошком, не використовую Доместоса. Просто порошком пройдуться, все добре помию, змиваємо і все буде чистеньке. Вся сантехніка у мене сьогодні з таким делікатним засобом миття. Тим більше, що ви бачите, знаходиться біля мене Крістяник, тому я не хочу застосовувати якоїсь такої їдкої хімії. Ось, щоб він тут був біля мене і нюхав ту хімію, знаходився в цьому повітрі. Загальним Доместосом також люблю мити, коли він спить, або рано, коли він ще не проснувся, також добре все помити з цим Доместосом. І поки він проснеться, то вже все помити, вікна у мене повідкривані, щоб все гарно вивітрилось. І він вже приходить таку чисту ванну вмиватися. Це найкращий варіант, а сьогодні ні, використовувала лише порошок для чищення і цього мені було достатньо. Зовні також повитирала пилюку, повитирала наш підвіконник, помила підлогу і коли підлога трішки підсохла, вже застелила наш ванний коврик. Далі переходжу мити судову клітку, вниз точніше не мити, а замітати. Сьогодні не буду її пилососити, буду замітати щіткою, тому що вона не є настільки брудною, щоб там пилососити. Таке легке прибирання сходової клітки, щоб забрати ось такий дрібний бруд, який там збирався. Якщо там більш брудніше, то, звичайно, використовую уже пилосос, а коли я знаю, що щітка, якою я замітаю, дай зради це все почистити, то не виймаю спеціально пилососа, тим більше він в мене великий і дуже незручно не прибирати. Потрібно було б мати якийсь більш такий ручний пилосос для сухого прибирання, ось, щоб були якісь насадки, і тоді набагато легше буде прибирати.
збирати, ніж тягнути за собою такий великий пилосос. Тож не завжди я ним тут прибираю. Ну і звичайно, наводжу порядок уже знизу. І на кінець ще підлила квіти, які трішки більш пересохли. Всі не підливала, лише деякі. Відео підійшло до кінця. Дякую вам за вашу компанію і за перегляд. Якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково підписуйтесь. Мені буде дуже приємно. Також не забудьте поставити лайки, якщо відео вам сподобалося. А ми зустрінемось з вами вже в наступних відео. До зустрічі, па-па!